звати Ірина, народилася Сінева, обожнюю солодке. Шоколаду королеву. Моделінгом займаюсь, вмію добре позувати. Для реклам знімаюсь, буду сцени підкоряти. Я волонтер молодіжного ГО. У різних проектах ми участь беремо. Наше місто розвиваємо. І на молодь позитивно ми впливаємо. Ми впливаємо. Благодійні акції я участь брала. На лікування діток гроші збирала. Велику суму я зібрала. Одним із кращих волонтерів у місті стала. У місті стала. Педагогічній академії не просто так навчаюсь. Бути успішним педагогом я намагаюсь. Тренуватись є на кому. Сашонько, де робити уроки? На спорах не лише на нервах я вмію грати, але й на сцені, у театрі. А ще я вмію малювати і можу вам це показати. Показати. Респондентом я працювала, новинні статті я писала. Про академію теж бували, оскільки маю досвід журналіста. Напишу про альма-матер статейок з 300, статейок з 300. Активна, мила. Дуже кльова. Артистична. Та що там кльова? Артистична.